Сполучені Штати можуть розгорнути свої сили протиповітряної оборони у Балтійському регіоні. Про це заявили представники Міністерства оборони США. В рамках військових навчань комплекс «Петріот» можуть встановити цього року. Міноборони наголосили, про наступальну діяльність не йдеться, лише про оборонні позиції. Росія цього літа планує провести велике навчання «Захід-2017», і США хочуть посилити спостереження за пересуванням російських військ.